Доброго дня. Вы меня позвали, я пришел. Что случилось, поделитесь. Представьтесь для начала. Семья выпущенков, Евгения, Вадим, хотели поделиться с усіма. Что у вас плохого случилось для начала, а потом уже будем дальше. Те, що погане було, то вже позаду. Хотіли висловити вдячність гарним людям, з якими в нелегку годину, в частності я, перебуваючи в зоні АТО, будучи на війні, познайомився з дуже гарним чоловіком. Після своєї від того часу, як разом перебували, повернувшись додому, демобілізувавшись, звернувся до чоловіка, коли... Хто це? Петро Васильович Ворона. Так, з чим ви обратились к нему? У мене в дружини врождений порок серця. З народження хворіла. І останнім часом погіршився стан здоров'я, треба було... Вам операція потрібна була? Так, дуже срочно треба було ставити штучний водій ритму, стимулятор для серця, який підтримує серце. Який дуже... Для нашої сім'ї це була непід'ємна сума, 100 тисяч гривень. Після того, як звернувшись в районну поліклініку, в обласну поліклініку, нам була відмова, згадавши про Петра Васильовича, з яким ми періодично спілкуємося, один одного не забуваємо, підтримуємо. В першу чергу Петро Васильович підтримує. Ми звернулися з сім'єю до нього і за допомогою Петра Васильовича і Олега Володимировича. Олег Перепелиця, так? Так, Перепелиця Олег Володимирович. Завдяки їхнім зусиллям, менше ніж за 2 тижні нам зробили операцію. Те, що в Києві нам сказали, що з нас нічого не потрібно, ми були трошечки удивлені, що нікому не треба нічого давати, і дійсно це так і є. Як ви себе зараз почуваєте? Прекрасно. Слава Богу. Давно операція була зроблена? Місяць. Місяць тому назад. Самочувствие нормальне? Гарантію якусь врачі дали? 10 років. 10 років – це буде добре. Ну що, поздравляю вас. Спасибо, да, Петру Васильовичу, спасибо Олегу. Да, дуже велика вдячність, низький уклін таким людям, які допомагають і завжди готові допомогти і прийти. Більше таких людей у нас на Україні. Спасибо. Здоров'я, удачі.